OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Сєвєродонецьк наразі залишається епіцентром протистояння на Донбасі. За його словами, там зараз вирішується доля Донбасу. Ми захищаємо наші позиції та завдаємо ворогу відчутних втрат. Це дуже жорстока битва, дуже важка, мабуть, одна з найважчих за цю війну. І я вдячний кожному, хто обороняється та контратакує на цьому напрямку. Багато в чому саме там зараз і вирішується доля Донбасу, наголосив президент. Що стосується постачання сучасної зброї, то основною причиною постачання в Україну американських артилерійських та ракетних систем, вважає генерал Кларк, все ж таки є не тільки їхня дальність та точність, а можливість стабільного постачання протягом тривалого терміну необхідною кількістю сучасних боєприпасів, а також дуже добре відпрацьована логістика. На думку експертів, залп цих систем можна порівняти із потужним авіаударом. При цьому системи на колісному ходу «Хаймарс» мають більш сучасну систему наведення. Вони легші в транспортуванні, і їх, на думку генерала Кларка, можна швидше освоїти. Якби ми дали українцям значну кількість хаймерсів, це повністю змінило б характер війни, бо це надзвичайно потужна зброя. Чого нам потрібно досягнути, так це стабільності постачань. Ці постачання мають бути більш впорядкованими та оперативними. Ситуація дуже серйозна. Україна веде війну з Росією, як вони кажуть, з другою армією світу, яка вторглась до їхньої країни. І ми маємо дати українцям можливість захистити себе, забезпечивши їх стабільним та безперервним потоком озброєнь. Михайло Самусь, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння із міжнародних питань, зараз на зв'язку з моєю студією. Михайло, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся. Я хочу зрозуміти, коли в повній мірі запрацює ленд-ліз, тому що останній коментар із Офісу президента, який я прочитала від Арестовича 12 годин тому, ну, я вважаю, що це свіжа інформація, через 2-3 тижні озброєння по ленд-лізу поступить в Україну. Що ви можете сказати про таке повідомлення і те озброєння, яке вже прийшло? Гаубиці, панцерники і так далі. Це не в рамках ленд-лізу? Поясніть, будь ласка. Ну, насправді ми можемо говорити по-різному, розуміючи, чи це ленд-ліз, чи не ленд-ліз. Все, що надходить від Сполучених Штатів, ми можемо вважати це в рамках ленд-лізу. Це може називатися пакетами допомоги, можемо називати це ленд-лізом, як завгодно. Головне, що адміністрація Байдена цілеспрямовано і крок за кроком виконує свої обіцянки, і нам надходять в тому числі і вже й дальнобійні ракетні системи залпового вогню. Сьогодні президент Зеленський поговорив з Олафом Шольцем по телефону, подякував за підтримку. Я розумію дипломатичний тон цієї розмови. Що ви скажете про обіцянки Німеччини і про виконання цих обіцянок? Яке у вас враження щодо цієї країни і постачання зброї з цієї країни? Ну, насправді у мене відношення до Німеччини трошки інше. Я би, чесно кажучи, вже перестав на неї тиснути, тому що об'єктивно у Німеччини слабка армія. Це ми просто маємо розуміти. Вони за 30 років армію не будували, вони її скорочували. Навіть якщо вони намагалися там збільшувати бюджетування, то це йшло не на нарощування якраз озброєнь та військової техніки, а на соціальні програми та інші програми розвитку особового складу і так далі. Тобто я би, наприклад, працював би з Німеччиною у сфері, можливо, економічної допомоги, можливо, інші напрямки підтримки України, а якраз зброя, якщо навіть Німеччина нам надасть якихось своїх там 20 танків, з якими ми потім будемо ще намагатися навчитися працювати, організувати систему забезпечення, технічний персонал підготувати і таке інше, то все ж таки, якщо Німеччина буде підтримувати нас в економіці, то це, можливо, буде і більш корисно, ніж вимагати від Німеччини перестати бути пацифістами, як часто говорять. Вони чомусь цураються того, що вони пацифісти. Вони є пацифісти, і це непогано, бо вони такі є. У них є своя пам'ять, і ми маємо це поважати, але якщо вони б чесно сказали, що ми не будемо вам допомагати зброєю, бо ми пацифісти, і ми будемо допомагати вам в економічній сфері. Окей, угу. На цьому все закінчилося. Але Шольц намагає, його, до речі, колись питали, чи ви пацифіст, він чомусь сказав, що ні.
І чомусь так зашарлівся, чомусь, що він що його назвали пацифістом. Ну, якщо він пацифіст, це хіба це погано? Я не знаю. Слухайте, ну от я зараз поставлю таке питання на межі, можливо, політики, але давайте спробуємо порозмірковувати в цьому напрямку. Я, аналізуючи темпи постачання зброї і те, що відбувається зараз у нас на передовій на фронті, якось зробила для себе висновок, що зброї дають рівно стільки і в таких часових проміжках, щоб Збройні сили України могли утримувати росіян на тих позиціях, де вони зараз є. Тобто, от така от битва за схід країни, от, власне кажучи, в такому балансі війна зараз і триває. Що ви про це думаєте? Я думаю, що це все ж таки не так. Це складається таке враження. І, до речі, часто і в Європі, і в тій же самій Росії висувають таку думку, що Захід намагається не допустити нашої перемоги, а просто намагається не допустити нашого програшу. Угу. Я так не вважаю. Я думаю, що насправді так просто складається, що Росія дійсно на нас напала, і ніхто до цього не був готовий, особливо наші західні партнери. Тобто, якщо уявити 3 місяці тому, чи там трошки вже більше, півроку тому, що нам будуть надавати такі системи озброєння, я би не повірив. Якщо б мова зайшла про хаймарси і навіть про ту кількість сучасної артилерії, яка нам передається, то я би, чесно кажучи, не повірив, тому що це дійсно величезна допомога. Ми з коліс переходимо на нову техніку, на стандарти НАТО, на калібри НАТО, і це дійсно допомагає українській армії. Стосовно того, чи можемо ми перейти в контрнаступ, тут не тільки зброя, тому що всі кажуть, зброя, і як тільки у нас буде концентрація зброї, так, дійсно, це дуже важливо, але на сьогоднішній день Росія ще не вичерпала свій оцей наступальний імпульс, який дається в основному політичним чином. Тобто Росія зазнала вже стратегічної поразки, і це правда. Але вони намагаються вирішити своє політичне завдання на Донбасі. Вони сконцентрували свої сили на Донбасі і намагаються проломити українську оборону. Навіть якщо б зараз у нас була вся необхідна артилерія, РСЗО і таке інше, все рівно Росія продовжувала наступати. Ну це... Ось така це країна. Вони би не рахувалися знову своїми втратами, вони б не рахувалися, скільки в них людей гине, скільки у них техніки знищено. У них є команда Путіна досягти такого-то результату. І поки вони не втратять, б'ючись лобом об українську оборону, такої кількості особового складу і боєприпасів і своєї техніки, що вони просто зупиняться, от тоді і наступить той момент, коли Україна візьме ініціативу в свої руки. До речі, ситуація в Сєвєродонецьку дуже яскрава. Вони йдуть, прориваються, проломуються лобом, але Україна на деяких ділянках, от як в Сєвєродонецьку, багато критики на цю операцію, але мені здається, це якраз елемент перехоплення ініціативи. Вони не очікували цього і таким чином втратили ще дуже велику кількість особового складу, озброєння та військової техніки, і вони намагаються перетягнути з інших напрямків, де вони вже думали йти вперед, наприклад, на Попаснянському чи Святогірському напрямку. Тобто отакі питання, коли Україна переходить навіть в невеликі такі начебто ініціативні контрнаступи, це дає змогу нам, в тому числі, і перехоплювати якраз ініціативу і брати на себе лідерство в цих процесах. Наприклад, наступ на Херсонському напрямку або зміна ситуації на Запорізькому напрямку знову ж таки буде міняти цю ситуацію. Але поки росіяни зараз не розіб'ють лоба об Донбас, в українські укріплення, вони не зупиняться. І якраз цей час настане, от 2-3 тижні я згоден тут, що і концентрація озброєнь, які допоможуть нам формувати, чи як кажуть, готувати поле бою для контрнаступу надійде. І якраз складеться тактична обстановка, яка допоможе Україні, українським Збройним силам робити вже більш потужні контрнаступальні дії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.